почув нещодавно на одному з вокзалів нашої країни. Будь ласка, мені подвійне експресо. Так ось, немає експресу, навіть якщо звертаємо увагу на те, що експрес – це швидко. Кава зовсім по-іншому називається, а саме еспресо. І про те, які саме кавові напої існують, про що треба поговорити, про що треба знати, сьогодні будемо дізнаватися з моїм ранковим гостем, а саме з Анатолієм Швецовим. Доброго ранку. Доброго ранку. Ой, вітаю тебе в студії. Така, знаєш, болюча тема, тому що постійно, коли заходжу до якоїсь кафешки, я просто втрачаю свідомість, я не розумію, там лунго, там іще якийсь напій, там мак'ято. Хуїсход. Як відрізнити, що саме необхідно твоєму клієнту в тебе в кав'ярні зранку? Дивися, всі кавові напої готуються на основі еспресо. Капучино, еспресо-макіато, латте-макіато, латте. Це все йде на основі еспресо. Просто додавання молока. Тобто різниця в пропорції самого молока. Окей, якщо от я бачу, ти собою приніс купу інвертерів, я навіть не знаю, що це є. Ось скажи, будь ласка, ось такий чайник і така металічна фурнітура. Що ми зараз будемо з цим робити? Це просто звичайний чайник. Так. Сьогодні для чого він нам для кави? Ми сьогодні будемо робити альтернативу, як приготувати вдома просту, як може знаєш, Chemex, воронка V60, отакі от пристрої. Абсолютно знаєш? Нічого з цього не знаю, але будемо, я так розумію, готувати каву ручним способом, без кавомашини. Так, ще можна сказати чорний кавіль. Кавіль, давай готуємо. Це типу буде справжнє американо. Американо від, звичайно, еспресо. Ось як відрізнити? Що мусь така от суттєва різниця? Дивися, еспресо. Да? Ми додаємо воду, так. Просто кип'яток. Тоді це от виходить якби американо. А справжні американо робляться, може, знаєш, так в Америці є спеціальний такий фільтр, ходять, так наливають. Та ось в цих ось американських таких серіалах 50-х років, там, де підходить до тебе така офіціантка і доливає тебе постійно. Ось це воно так. Будемо доливати. Давай тоді все ж таки спробуємо це так приготувати. Такий аромат, насправді, ось вся студія зараз єдине, що хоче, це випити каву ранкову. Це настільки божественний аромат. Я так розумію, ми готуємо зараз арабіку чи... Так, 100% арабіка Танзанія. Скажи, будь ласка, яка різниця взагалі ось між арабікою і робустою? Ось я пригадую теж, нещодавно замовляю, а мені кажуть, вам зі 100% арабікою чи все ж таки з додаванням робусти? Я хочу каву, я не знаю, що ти мені пропонуєш. Ось яка різниця? Десь робуста буде більш... приторно, вона не розкриє тобі ніякого смаку, як арабіка, да? Тобто вона використовується для того, щоб здешевити каву. Тобто різниця в обсмажуванні чи все ж таки в сортах зерен? Чи... В сортах зерен. Робуста вирощується на низьких плантаціях, а арабіка вирощується до 1800 метрів над рівнем моря. Тобто, знаєте, це як ось коли ми про вино спілкуємося в ефірі, а ми часто це робимо. Тобто є різниця, де ти вирощуєш саме виноград, чи це буде дійсно сонячна долина, чи це буде Закарпаття, чи це можливо десь там в, не знаю, якійсь пустелі, де сонця багато, води немає, річок немає. Тож це варто на це звертати увагу, де саме збирається кава. Заливаємо гарячою водою. Так. Потрібно брати помол крупний. А не буде тоді такого, знаєш, осаду, якщо буде це крупна помола? У нас є чайник, бачиш, тут є фільтр. Він це профільтрує, тому і крупний. Тобто звичайний чайник нам допоможе в приготуванні кави. Так, да, і причому дуже смачної кави, яка допоможе розкрити повністю Ой, смак. Ти знаєш, наскільки я такий клієнт важкий, я зараз буду тестувати, дегустувати і скажу, чи варто таку каву купувати, хендмейд, чи все ж таки треба трошки там побоюватись. Ні, побоюватись нема чого. Ну, чекай коментаря. Ну, це знаєш, як наркотик. Це от, особливо цей от фільтр. Так, наче наступні дії. А як, до речі, пропорції вирахувати? Пропорції 20 грам. 20 грам кави. Меленої кави, да. Так. І 300 мл води. Тобто на 20 грам це 300 мл? Це на одну порцію. Це одна порція ось стільки? Ну, можна розділити на дві. Мені здається, що я би цю порцію розділив іще й на пів павільйону. Ну, зараз я роблю на двох. Зараз на весь павільйон я роблю. Круто. Ось що ще вранці не вистачає? Свіжа кава, хтось, хто вам її готує, а не ви. Тому що, ну, да, буває важко іноді, особливо, коли ви спізнюєтесь, а я думаю, половина зараз, хто нас дивиться, саме в такому стані знаходиться. Отож, що далі відбувається? Ми її поставили. Треба потрібно... трошки почекати. Скільки часу необхідно для того, аби кава заварилася?
поки осад не буде, але ми через хвилину перемішаємо і знімемо цю пінку. Добре, поки хвилину воно запариться, все ж таки хочеться поговорити саме про ось ці напої, які вже стали традиційними, але ми поки що ще не зовсім розбираємося в них. Ось бачив нещодавно на прилавках нашого міста кава з додаванням ерюшпішта. Це, мені здається, просто, знаєш, такий, я навіть не можу це описати словами. Це, мабуть, гастрономічний екстаз, тому що це ж два зовсім різні напрямки. Гірка кава, гостра ерюшпішта і при цьому солена така. Якось такі речі можна поєднати. Але дивіться, ну, це стереотип, тому що кава в чому-чому не гірка. Тобто кава не гірка? Вона не гірка, вона може бути будь-яка, вона розкриває весь смак. Ти можеш відчути в каві будь-що, від помідорів до персику, до квітів. Клас. А отакі саме такі, тобто, знаєш, незвичайні напійки. Тобто, оця робуста, вона і є гірка. А тобто, якщо є арабіка, то це норм, арабіка її можна поєднувати. Її можна без цукру пити. У нас люди просто звикли, що вони постійно пили, яку там, 70 на 30, да? Так, 70 на 30, ще да. З додаванням вершків, молока, два мішка цукру. Да, і все, для них це нормально. І вони не звикли, що арабіка, вона не має тої гіркоти. Вона має приємну кислинку і розкриває смак якийсь. Скажи, який такий самий незвичний напій ти вживав? Ось я в одній з кав'ярин поїв, наприклад, з додаванням соків різних. Я незвичний напій? Так, ось кавовий самий. Ось, можливо, є така, знаєш, рецептура. Ось хочеться, ну, все вже перепробував в цьому світі, вже, ну, не здивуєш нічим. Тут, опа. Це bubblegum latte. Тобто це жуйку, я не знаю, ти береш, ну, це... просто жуйку кидаєш туди. Ні, там це зовсім друге. Там йде спочатку природній барвник, що воно було рожеве. Далі йде сиропчик. І добре спінити молоко. Тобто, еспресо, оце от все. Такі три інгредієнти, спінене молоко, я думаю, ключове. І п'ємо каву в форматі Paris Hilton. Рожеву з жуйкою. Смачно. Скажи, в якому стані зараз наша кава? Чи готові ми вже знімати ось цей осад? Так, зараз ми будемо знімати осад. Трішки зверху перемішаємо. Така приємна музика на фоні. Як в ліфті. Так, ми хочемо, аби ранок був, знаєш, такий лайтовий, і аби кожен глядач зараз міг насолодитися і, можливо, десь там навіть відчути аромат. А можливо, хтось вже, знаєш, і з тобою готує зараз. Так, я надіюсь, хтось зі мною готує, тому що це варто попробувати. Це варто скуштувати, і такі традиційні напої, мені здається, завжди будуть варті уваги, ніж ті, що, знаєш, використовують дуже багато різнотопінгу, підсолоджувачів, і те, що псує смак кави. Кажу з власного досвіду, я п'ю з усім підряд. До речі, ось я сам таку незвичну каву пив, це в Києві, і це було зі смаком, я не пам'ятаю, мені здається, це був огірок. Не пийте таке. Огірок? Так, ось просто не пийте таке, воно того не вартує, воно не є дешево і воно абсолютно не є смачно. І при цьому ось ти їдеш в метро, як кажуть у нас в Закарпатті, сітками, і тримаєш ось цю каву з огірками, і ти думаєш, боже, як би вибрати звідти пошвидше, тому що реакція, мені здається, довго себе чекати не буде від кави з огірками. Угу. Отож, далі що ми робимо? Все, ми просто беремо і спокійно розливаємо. Беремо і п'ємо? Так, да, можна вже пити. Боже, знаєте, там зараз нічого не потрібно. Зараз як на закарпатському весіллі, ось коли каже, там, да, закінчились в нього різні конкурси, то він каже, п'ємо, ось зараз п'ємо наш закарпатський кавіль. О, Боже, мене навіть дихання на хвильку перебрало, тому що цей запах, це просто щось. Чому вона така прозора? Ти знаєш, на вигляд воно схоже на каву з Укрзалізниці. Ось не знаю, як на смак. Каву з Укрзалізниці. Так. Вона теж прозора, теж іноді з осадом. До речі, тут осаду я не бачу. Спробуй Танзанію. От я зараз буду куштувати Танзанію. Ну, на запах нічого так. Не Танзанія. Ось цей запах і ось цей смак. Клас! Я бачу, як оператор мені зараз потрошки по-доброму застріть, але я не можу з нею поділитися, але ось так покажу. Ми тримаємо в руках справжню Танзанію, справжній ось такий аромат. Бачите, ось я навіть навію вам ось цей аромаксамит на екрани, аби ви могли зараз взяти теж зі мною чашку кави і розділити свій ранок в такій компанії, тому що, і повірте, в нас буде класно ще й надалі. Якщо у вас, до речі, є запитання якісь до Анатолія,
то ми ще продовжуємо нашу розмову. Ви можете, звичайно, зателефонувати нам і поставити їх, або потім, все ж таки, написати нам, і ми обов'язково всю інформацію для вас дізнаємось. Знаєш, хотілося б на кінець все ж таки нашої розмови розібрати розуміння саме ось того кавового напою, який підходить мені. Тому що ось до кожного клієнта має бути індивідуальний підхід, правильно? Ось я, для прикладу, не можу пити там каву з великим вмістом кофеїну, тому що реакція організму не дозволяє ось це робити, тому що потім чи тиск підіймається, ось роки дають своє. Як все ж таки підібрати каву ось ту, яка підійде оптимально саме для твого клієнта? Десь можна взяти на основі рістрету будь-який напій. Угу. Еспресо оце от можна взяти на рістрету, еспресо макіато, з додаванням молока і піни. Можна взяти капучино на рістрету, навіть в деяких закладах є кава без кофеїну. Тобто ти можеш відчути смак кави. Скажи, будь ласка, кава без кофеїну – це міф, що в ній немає кофеїну? Чи все ж таки якась доза кофеїну залишається, а маркетинг бере своє? Так, ну тут я нічого не можу сказати. Я тут безсильний, тому що я не працюю. Я зрозумів. Тобто, якщо просто банально я хочу відчути смак кави, при цьому випити якийсь там цікавий напій, то я можу просто його замовити, але сказати мені на основі рістрету, правильно? Да. Круто. А рістрету чомусь мені здавалося завжди, знаєш, що це такий концентрований напій, в якому є дуже багато кофеїну. Його там дуже маленько. Але просто переекстракція не відбувається, і цей кофеїн не встигає засвоюватися. І, да. Клас! Тобто, якщо я беру лате і додаю туди рістрету, я відчуваю повний смак кави, при цьому, як кажуть, не шторить. Да. Ось бачите, хочете пити каву? Пийте її. Є любий, будь-який такий індивідуальний підхід в баристів, і вони зможуть підібрати, звичайно, те, що є необхідно саме для вашого здоров'я, для вашого арсеналу смакових рецепторів. Ну, а ми крокуємо далі. Дякую Анатолію за цікаву ринкову розмову, за майстер-клас приготування кави в домашніх умовах. При цьому вам навіть не потрібно якусь кавову машину. Берете, купуєте в якомусь торговому центрі чайник гривень 100-150, і у вас кавова машина, якою ще можна і збивати, до речі, молоко, якщо ось так продуктивно. Я пробував. Ще, до речі, один секрет. Якщо збивати холодне молоко, можливо, там десь 10 хвилин, як я стояв у морозильній камері, то вийде просто божественна пінка, яка використовується в італійських закладах.